Справа номер 1170. Розв'яжіть систему рівнянь. Дивіться, щоб почати розв'язувати систему рівнянь, спочатку потрібно відкрити дужечки та звести подібні доданки. Я не буду її переписувати, давайте одразу будемо відкривати дужечки. Це в нас буде 8х мінус 10 мінус 9 мінус 12у дорівнює 5. Друга дужечка. 42у мінус 7 мінус 4 мінус 3х дорівнює 21у мінус 86. Перепишемо. Маємо 8х мінус 19 мінус 10 та мінус 9 перенесемо в праву частину. Тут у нас залишиться мінус 12у. А тут буде 5 плюс 19, це в нас буде 24. Тепер зведемо всі ігреки разом. 21 переносимо, 42 мінус 21, це в нас буде 21 ігрек. Тут маємо мінус 3х, а тут мінус 7 мінус 4, це мінус 11, переносимо в праву частину. Це в нас буде мінус 86, а мінус 11 змінюємо знак на протилежний, плюс 11. Так? Записуємо. 8х мінус 12у дорівнює 24, а тут у нас мінус 3х плюс 21у дорівнює мінус 75. Дивимося на коефіцієнти біля х та біля y. Давайте візьмемо, будемо працювати з х. Знайдемо найменше спільне кратне. Тут 8, тут 3. Тобто давайте перше рівняння помножимо на 3, а друге рівняння помножимо на 8. Коли ми множимо рівняння на якесь число, ми множимо його ліву частину та праву частину. Тобто множимо на 3, отримаємо 24х мінус 36у дорівнює 24 помножити на 3, 20 на 3 – 60, 4 на 3 – 12. Це в нас буде 60 плюс 12 – 72. Тут маємо мінус, множимо на 8, 24х плюс 8 помножити на 21, 20 на 8 – 160 плюс 8 – 168у. Дорівнює мінус 75 помножити на 8. Тепер давайте додамо в ці два рівняння. Таким чином, так як коефіцієнти біля х у нас протилежні числа, то х скоротиться. Давайте перепишемо. 24х мінус 36у мінус 24х плюс 168 дорівнює 72 мінус 75 помножити на 8, це в нас буде 600. Так, 24 та мінус 24 скорочується, тут забули написати y. 168y мінус 36, це в нас буде 132y. 600 мінус 72, це в нас буде 500 мінус 528. Тепер y дорівнює 528 поділити на 132, це в нас буде мінус 4. Y знайшли. Щоб знайти x, давайте підставимо його ось в любе рівняння. Наприклад, ось у перше. Отримаємо 8x мінус 12 помножити на 4, це на мінус 4, це в нас буде плюс 48 дорівнює 24. 8х дорівнює 24 мінус 48 мінус 24. А отже, х дорівнює мінус 24 поділити на 8 мінус 3. Тобто розв'язком даної системи є пара чисел мінус 3 мінус 4. Розглянемо другу систему. Так само, спочатку відкриємо дужечки, зведемо подібні доданки, а потім використаємо метод додавання. Відкриваємо дужечки. Мінус 4х мінус 2 плюс 2,5
дорівнює 3y плюс 6 мінус 8х. Друге рівняння 8 мінус 20 плюс 5х дорівнює 6y мінус 5 плюс х. Так, давайте зводити подібні доданки. Ікси та ігреки перенесемо в ліву частину, а числа перенесемо в праву частину. Буде мінус 4х плюс 8х, тобто це буде плюс 4х. Тут маємо плюс 0,5, яке перенесемо в праву частину. 3y переносимо, це в нас буде мінус 3y. А тут буде 6 мінус 0,5 плюс 0,5. Ні, мінус 0,5. Давайте запишемо, тому що запутаємося. 6 тут плюс 0,5, значить мінус 0,5. Так само робимо і в другому рівнянні. Ікси та ігреки збираємо зліва. 5х та х, це в нас буде 4х. Так як х переносимо, це буде мінус 4. Далі ігрек переносимо, мінус 6y. Дорівнює 8 мінус 20 мінус 12 переносимо в праву частину. Мінус 15 плюс 12 змінили знак на протилежний. Тепер дивіться, порівнюємо коефіцієнти. Тут маємо 4 та 4. Давайте, що ми зробимо? Ми від першого рівняння віднімемо друге. Але, по-перше, давайте його перепишемо, порахуємо праві частини. Що в нас буде? 4х мінус 3y дорівнює 5,5, а тут у нас 4х мінус 6y дорівнює 12 мінус 5, це в нас буде 7. Так, щоб 4х зникло, потрібно від першого рівняння відняти друге рівняння. Давайте запишемо. 4х мінус 3y мінус, віднімаємо, 4х мінус 6y дорівнює 5,5 мінус 7. Відкриваємо дужечки. 4х мінус 3y мінус 4х плюс 6y дорівнює 1,5 зі знаком мінус. Так? 4х, 4х скорочується. 6y мінус 3y, це в нас буде 3y, дорівнює мінус 1,5. Тоді y дорівнює мінус 1,5 поділити на 3, мінус 0,5. Підставляємо дане значення y в яке-небудь рівняння. Ну, наприклад, давайте підставимо, ну, ось у друге. Так? Підставимо тепер дане значення y в яке, будь-яке з цих рівнянь. Ну, наприклад, давайте в друге. Та й знайдемо значення x. 4x мінус 6 помножити на мінус 0,5, тобто це буде плюс 6 на 0,5 – 3, дорівнює 7, 4х тоді дорівнює 4, х дорівнює 1. Відповідь. Розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел 1 та мінус 0,5.